Всім привіт! З вами знову Макс. Накінець-то розтанув сніг, прийшла весна і вирішив я вибратись до свого дерев'яного будиночка. Так само я витягнув свій моторолик електричний, який стояв на вулиці, правда, тільки мінус 15. Я думав, що щось може статися з батареєю. Але нічого такого поганого не сталося. Саме більше мене не здивувало, коли я після довготривалої стоянки електроскутера поставив на зарядку. Електроскутер буквально за 2 чи 3 хвилини взяв і відключив зарядку. В такому стані мій будиночок був залишений. Сковорідка, звичайно, була всередині, але я її виніс на вулицю. Цього року, як дивлюся, я ту пробку від морозу не видавило, тому що там було, в принципі, мало води. І от відкриваю, водичка тече, запаху нема, все дуже добре. Сьогодні день такий, буду просто наводити порядку, бо тут мишки польові, знову подумали, що їхня хата, і наробили мені двіжухи. Але почну я це все робити, звичайно, з чистки пічки. Тому що, от, до речі, майте собі на увазі, коли їдете додому, треба тоді почистити пічку, тому що оцей попіл чи неспалені дрова, вони потім пропітують тим запахом все, що у вас там є. Одежа, постіль і т.д. т.п. Ну, то вже таке. Поки мене не було, вітром поздувало оті вікна, то як парашути були, і розбилося декілька штук. Треба то все позбирати, щоб не поприбивати колеса. А це все, не знаю, я то все десь спалю, якось при нагоді. О, буде замість дров. Воно горіти буде ай-яй-яй. Вирішив я так само це все провітрити. Пташки співають. До речі, тріпою, пилюки не дуже було багато. На камеру, звичайно, не видно, але я думав, буде багато пилюк. Але так подумати логічно, звідки там може бути пилюка всередині. Тож не на вулиці десь воно стояло. На стриху ще, да, згідний, там є шпаринки, тобто там може бути пилюка. А там всередині такої пилюки нема. Ну, то, що мишки, да, от наносять. І то мені здається, що мишки кудись трошки пропали. Значить, беремо наш віник і потихеньку замітаємо. Ну, то ліжко, звичайно, раритет. То мій батя ще колись сюди притягнув. О, дивіться, знайшов монеточку на удачку. Там, до речі, бачили, це каміння спеціальне для сауни. А це оцей порошок, це просто капець, я більше пива в житті пити не буду. Це від 2 бутилки повні були старопрамену. Їх від морозу вони потріскали, все витекло і такий порошок залишився. От, пиво роблять з порошка. Так, тепер що ми робимо з тими корчами та верба? Значить, порадили мені засверлити дирки всередині. Одна людина казала просто засверлити і засипати туди всередину аміачну салітру. Друга людина порадила так само засверлити, засипати аміачну салітру і ще зверху закрити клійонкою і замотати скотчем. Не знаю, ми зробимо так і так. Зараз в цьому відео ми зробимо просто, засверлимо і позасипаємо те, що я нарізав. А в наступному відео там ще є така ділянка, що треба зрізати буде якраз ті верби. Ми позасверлюємо і замотаємо клійонкою, так як казали. Я ще питався, як туди дощ чи вода попаде. Він каже, якраз зараз ніби коріння пусте сок, воно там мусить запаритись і тоді воно вб'є ті корчі. Ну подивимося, я нікуди не спішу, будемо експериментувати. На крайняк, заради зарядки, я просто їх викорчую сокиркою. Прорубаю. Я отак взяв, знайшов лійку якусь і через ту лійку засипаю ці горошки. Це аміачна салітра. Погодка суперова. То, що я, до речі, осінню оце позрубував тою косаркою, чуть не зламав ту косарку. І треба позбирати оту малину. То малина разом з вербою, все, що хочете там, не знаю. Але вже як-не-як трошки світліше. Не знаю, щось мені не подобається. Ну, ви напишіть в коментарях, щось мені не сподобається, як от знімає ось цей телефон. То Xiaomi 14T. Якісь кольори не такі, як хотілося б. Не знаю. Ну, в принципі, я вже техніку деяку заказав, подивимося, яке буде наступне відео.
Настав вечір. Ой, до речі, ще не можу привикнути до тих зубів, бо місяць ходив без зубів, вже привик говорити без зубів, а тепер треба вчитися говорити з зубами. Так, значить, настав вечір, почало дуже холодати. До речі, і вже 10 година і дубак капець. Так що прийшлося 10 вечора затопити пічку і грітися. Це вже в мене настав ранок, я собі вирішив зробити чайок і поїхати до лісу. Подивитися, чи є березовий сік. Взяв з собою шуруповерт. То у нас плюс-мінус 8 година ранку. Ще трохи холодно, але вже не знаю. Днем я взагалі в майці ходжу, зранку ще отак в світері. Так що взяли баклажку, отакий дуже хитрий спосіб. Берете баклажку, берете скотч. Де наш скотч? От скотч. Бо в мене вже таке було, що поставив баклажку і просто набрався березовий сік повна бутилка, і бутилка впала. І там все вилилось майже. А так скотчем замотали, або якось зафіксувати. Бо це можна просто чому скотчем? Можна на висоті, наприклад, примотати цю банку. А я отак зафіксував і всі справи. Дерево таке трошки грубоньке, мені було його тяжко обійняти. Цікаво, чи буде березовий сік, бо, як на мене, то ще трошки рано, але я вирішив спробувати. От так, тепер в роботу йде шуруповерт. І трубочка має бути, така для соку. Я взяв якраз по діаметру такий шуруповерт, щоб трубочку туди запхати. Все, беремо трубочку, запихаємо. Та і все, і залишаємо до наступного ранку. Йдемо подивимося до бобрів. От так бобри зробили там дамбу, що я навіть не знаю, яка тут глибина. От дивіться, яка дамба. Йо-майо. От я думаю, тут іменно біля дамби десь може бути і по шию. Коли потепліє, ми це спробуємо. Так що повернувся я назад і вже такий дуже голодний, а з їжі я майже нічого такого не взяв. Взяв кілограм уже готового шашлика і взяв трохи бульби. Сили в мене, якщо чесно, щось нема. Всю енергію забирає ота нога і забирає біль. Просто я зараз терплю, стараюсь не пити знеболюючи, тому що, якщо чесно, я відчув, що я трохи поплавав мозги. Тими таблетками, якісь панічні атаки, то все, інколи не розумієш, що з тобою, і висаджує тебе на ізмену. Коротше, капець, я не знаю, ті таблетки, і в баню. Не знаю, я буду терпіти, буду пробувати якось чимось себе займаю, щось роблю, і таке враження, що коли мозк працює, то нога менше перестає, менше болить, якщо чесно. Запалимо багаття. До речі, я з лісу трошки взяв тих таких дровішок, які обточили бобри. Прям видно, що кору з'їли, а ті палки полишали. Це капець, я вже стільки туди ходжу, хочу побачити того бобра, і його нема, їх нема. Хто шарить, хто знає, як виманити бобрів, щоб просто на них подивитися. Пишіть в коментарях. До речі, опа. То я вирішив помити посуду. Бо там того разу я тут був, коли зимою. Я знімав, в мене не було часу, я реально якусь ту зупу варив, насмітив і навіть не помив посуду, тому що чим мити посуду тоді було? Все позамерзало, води нема, нічого нема, чим ти помиєш посуду? То я отак все грязне поскладав. Зараз є нагода, я собі помию посуд. План який? План зробити порядок, щоб на наступний раз приїхати і вже нормально робити. Тобто пропиляти ті всі дерева, далі засипати салітрою і потихеньку вже домальовувати хатинку, навколо камнями обкладати. Буду завжди тепер по дорозі заїжджати на ріку і трошки каміння плоского збирати. По чуть-чуть, щоб хоча б зробити стежку таку мінімальну від дороги і навколо хати.
І та план дуже великий. Зробити, ринви, щоб вода стікала нормально. Бо воно все туди на низ тече і відбивається від землі і все на хату. От такі справи. Миємо посуду. Пташки співають, аж хочеться жити. Все, вода закінчилась. Нема кап-кап. Так що будемо набирати скоро туди води. Красота. Знайшов, до речі, вдома таких 2 вішака. Прикрутимо, щоб вішати їжу. Але я в майбутньому сюди привезу холодильник, в мене є. Бо миші, я не знаю, я думав, що миші тільки повзають по землі. Ну я як побачив, як вони пригають, як вони можуть, та вони можуть по стінам лазити. Миші то, коротше, куди хочеш, туди вони залізуть тобі. Я щось навіть не сподівався, як вони пригають, це просто, особливо ті польові, ті з полосочкою. Та це такі каскадери, що капець, то, Джекі Чани. Я не знаю, я чесним словом кажу, я не думав, що миші можуть так пригати і так лазити. Так що от такі справи. Купив я, до речі, такий шуруповерт, купив бензопилу, купив таку спеціальну пилу по дереву. Ще що я там купив? Болгарку купив. Ну то все скоро буде там в роботі. Скоро ми будемо там чудити всякі штуки. Ну то я вже собі, коротше, прикалуюсь. Схожу з розуму. Ось таке. Маю бульбу, маю хліб. Купив фейрі, до речі, купив, щоб мити посуд, бо там без фейрі нічого не зробиш. Фейрі, до речі, хоча, хоч в холодній воді можна мити. От так. Де мої прибамбасики? Все, мій великий ножик. Шашличок. А я вже голодний просто капець. А тепер дивіться, як то шашлик чи то якийсь стейк, я не можу поняти. В тому пакеті, буквально таких 2 куска. Як то смажити? Ну як? Отак треба порізати, та й все. Не знаю, що вам сказати. Шашлик смачний, але я більше таке купляти не буду, тому що то якась, мені здається, хіматура, яка розмягчає м'ясо. І, не знаю. То коли ти сам замаринуєш, даш цибульки, даш якісь натуральні там приправи, трави, то зовсім інше кіно. А то, не хочу нікого там, то є бізнес, але, як такі великі куски, і якась жижа там непонятна. Тут спеціальна жижа, рідина для маринаду шашлика. Якщо взяти, зробити аналіз, там, напевно, припухне, що там є всередині. Але то все таке, то все мелочі. Коли сильно спішиш, взяв, купив та і забив. Вже, зараз я, до речі, озвучую, і в мене слюнки течуть, йо-моє. Капець, я вже знову голоднів. Так. І що, приготуємо ще таку штучку, цибульку з зеленню, щоб вже, коли буде готовий шашлик, щоб туди засипати. Купив я таку петрушку, кріп. І от така краса. То, до речі, я зараз пробую ті мікрофони. Дуже цікаво, як воно буде. Ладно. Потім даємо ще отакий лимончик. Перемішуємо. І йдемо готувати наше вугілля. То в мене такий самоімпровізований мангал. Та, до речі, цегла від температури потріскала. Бо то саме дешева, саме звичайна цегла. Це не є шумотка. Поки що мангальчик стоїть. Але скоро я привезу туди казан і буду готувати їжу в казані. Дрова, до речі, нормальні. Там береза, ще там щось було, не знаю, але вугілля прикольне.
Ох, мені пахне аж сюди через телефон. Все, готово. 2 шампура ще там собі стоять на теплі, щоб не охололи. А я собі вирішив один засмакувати. Отак, даємо цю нашу зелень з лимончиком. І буде нямка-нямка. Ну що, по 50 не буду я перетворюватись в скромняшку якоюсь. Ну як то, під такий кусочок м'яса 50 грамулек не дьорнути. Так що, значить, як один казав, на шашлик без 100 грам мене навіть не кличте в гості. Ох, ах, пішла. Я от дивлюся, мені ж самому смішно. Ото космос, бляха-муха. Ну що, сам себе не посмієшся, ну ви можете так само сміятися. Мені зато зайшло. Я прямо зараз відчуваю, як це смачно. І як лягло на душу. Так, зранку, на другий день, я пішов перевірити, як там березовий сік. Березового соку ще не було. Трошки, ще й замерзло, але трошки накапало. Якраз після вчорашніх 50 грамульок дуже добре. Все, затикаємо дирочку паличкою. От такий льод зранку з тої води. Ну мороз, а ночі знову прийшло спалити буржуйку, тому що мінуса. І серйозні такі ще мінуса. На наступному відео зроблю ті граблі, які я зламав, та будемо ту траву збирати. Так що всім щастя, здоров'я та добра, не сидіть вдома. Та й до нових відосів.